друга... О, вкуп до Чечі. О, вкуп до Чечі, так. 17-річний Максим Дряпа вивчає польську мову в освітньому центрі змістовно протягом місяця. Каже, ці знання у майбутньому допоможуть при вступі до вишу. Наша вчителька пані Ірина завжди намагається зробити так, щоб нам було цікаво. І ми були захоплені, сконцентровані на темі. Наприклад, як вона нам роздруковувала часи, і там, наприклад, офіційний час, наприклад, перша година і година. І ми складали пазли. Воно цікаво, коли уроки ведуться з інтерактивом, воно краще йде. Під час занять вивчають не лише мову, а й історію, культуру та традиції країни, каже викладачка освітнього центру Ірина Мезенцева. Програма залежить від віку учнів. У нас є дві групи. Перша – це молодші діти з 1 по 4 клас. З ними ми займаємося більше в ігровій формі. Ми граємо, співаємо польські пісні, вчимо віршики і вчимо польські слова. А вже старша група – це учні від 5 до 11 класів. Вони займаються вже більш серйозно, по підручнику, учать лексику, граматику. Так само вони читають тексти, вчать вірші польських поетів. Є в освітньому просторі змістовно і студія кіно. Там діти вчаться знімати та фотографувати, а також монтувати відео. Її відвідує 15-річна Аліна Терловська. Дівчина каже, що подобається все, пов'язане зі сферою кіновиробництва. Ми вже вчилися користуватися фотошопом, ми накладали ефекти на фото, фон, міняли фон, ми накладали звуки на відео, також ми робили лендинги, одностолінкові сайти. Волонтерка освітнього центру Світлана Ізюмова каже, з дітьми також малюють, роблять вироби власноруч, ставлять вистави у ляльковому театрі та займаються спортом. Діти можуть приходити на весь день, діти можуть приходити в певну локацію, на певне заняття, бо дуже багато творчих активностей. В нас є чаювання на перервах, перерви на свіжому повітрі, прогулянки з волонтерами та рухливі ігри. Під час тривоги в нас в гімназії є укриття, ми спускаємося туди і працюємо там. Простір щодня відвідують близько 50 дітей. Всі заняття безоплатні. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне, Новини Запоріжжя.